Пане Володимире, вітаємо вас. Салям алейкум. Вітаю вас, Гульцум, радий вас бачити. Взаємно. Пане Володимире, як вам зустріч Еммануеля Макрона з президентом України Володимиром Зеленським? Ну так, я би сказав, не дуже. Чого? І знаєте чому? Ну тому що насправді наш високий гість з Франції, мені здається, все ж таки взяв не ту ноту, я би так сказав. Тому що, якщо ви уважно дивилися на прес-конференцію нашого президента з президентом Франції, то лейтмотивом у Макрона була теза про оцей мінський процес, про необхідність виконання мінських домовленостей, і все це, що пов'язане з Мінськом. А ми знаємо, що якраз ви зараз навели доволі цю таку вульгарну, скажімо так, цитату Путіна про мінські домовленості, які він вважає тим гачком, на якому Україна буде висіти довгий час, з якого вона не повинна злізати аж до того моменту, поки вона не виконає всі московські забаганки. І от мені здається, що ця така публічна прихильність Макрона оцим московським забаганкам, бо ясна річ, що Москва бачить виконання цих домовленостей лише в своєму варіанті, вона насправді не є надто позитивною для України. Я би більше брав би на інший аспект, на той, на який вказують, скажімо, лідери Великої Британії чи Сполучених Штатів Америки про те, що Росія є агресором. І за свою агресію вона повинна бути покарана. На жаль, у Макрона таких слів не було навіть і близько. Можем ли мы говорить тогда, что Франция превращается и переходит в пул тех стран, которые в дипломатии называют странами Путин-Ферштейн? Путін-Ферштеєр – це така формула, яка більше все ж таки притаманна Німеччині. Власне, звідти і з'явився цей термін. Тобто, той, хто розуміє Путіна. І мені здається, що в Німеччині таких справді є дуже-дуже багато. Чи Франція дотягується до такого рівня, сказати мені, доволі важко, хоча, якщо так прослідкувати за традиційними відносинами Франції і Росії, то якраз там дуже багато є прикладів такого, знаєте, особливого партнерства, такого собі міждержавної закоханості, я би так сказав, коли країни дуже по-особливому дивляться одна на одну і багато що пробачають, що пробачати, в принципі, неможливо. Хоча Франція теж останнім часом, на жаль, не демонструє такої, знаєте, чіткості в своїй зовнішньополітичній позиції відносно Росії. І це, безумовно, нас не радує. А на чем все же зиждется эта симпатия Франции, Германии даже по отношению к России? Они в свое время, помните, некоторое время назад даже инициировали переговоры в рамках ЕС России, да? То есть вот с чем связана такая позиция, то, что им импонирует таким образом сегодня Россия? Потому что если даже посмотреть на действия наших западных партнеров, таких как Соединенные Штаты Америки и Британия, то те сейчас активно помогают Украине на фоне наращивания российских войск у наших границ. Это не только на словах, а конкретная помощь идет, военная в том числе. Да, вот Германия, она отказывается предоставлять Украине оружие, более того, даже продавать Украине оружие, блокирует поставки оружия через механизмы НАТО. Франция и Германия, те страны, которые в 2008 году, вы знаете лучше, чем я, блокировали предоставление Украине ПДЧ. Да и о Северном потоке, конечно же, можно здесь говорить. Ну вот на чем все это основывается? Почему так происходит? На мою думку, якщо ми говоримо про Німеччину, то тут цілий комплекс причин, в тому числі і історичних, в тому числі і психологічних.
Німеччина чомусь вважає, що вона провинила в роки Другої світової війни лише перед Росією. Що перед Росією з одного боку, а з іншого боку перед Ізраїлем. І тому оцим двом країнам вона винна вічно, і вона має їм пробачати росіянам все те, що вони роблять, посилаючись на оцю особливу відповідальність Німеччини за ті злочини, які вона вчинила в роки Другої світової війни. Я дуже радий тому, що наше посольство в Німеччині впродовж останніх років дуже чітко і ясно взяло курс на те, щоб показати німецькому політикуму, наскільки воно помиляється, наскільки багато в чому Німеччина винна саме перед українським народом, перед білоруським народом, перед польським народом, яким вона принесла справді нечувані лиха, коли на землях цих країн загинули мільйони і мільйони людей, коли ці країни були фактично двічі знищені спочатку під час німецької навали на Радянський Союз, а потім під час навали Радянського Союзу на Європу. Тому тут цей психологічний момент поки що є домінуючим в німецькому політикумі, і наші спроби це змінити, вони є правильними і важливими, але поки що вони не дають того відчуття провини Німеччини і перед Україною, як це у них вбито в голову відносно Росії. Але є і другий аспект, вірніше ще два, але які пов'язані дуже сильно один з одним. Це економіка. І пов'язана з цією економікою корупція. Економіка говорить сама за себе, і тут зрозуміло, що для німецької промисловості російський ринок є надзвичайно цікавим, тому що він поглинає все те, що виробляє Німеччина. Без будь-яких обмежень і давай, що називається, більше і більше. З цим пов'язані такі речі, як корупція, тому що в Росії швидко зрозуміли, що можна за рахунок нафтодоларів, які Росія змогла накопичити в нульові роки через сприятливу кон'юнктуру на нафтовому і газовому ринках, що ці гроші можна дуже успішно і, головне, вигідно вкласти в деяких німецьких політиків, які насправді можуть бути виразниками інтересів, але вже не Німеччини, а Росії в Німеччині. Класичним прикладом, ми знаємо, є колишній канцлер Німеччини пан Шрёдер, але й не тільки. Якщо ми говоримо про Францію, то тут, я думаю, більше йдеться не про сентименти, хоча вони теж присутні, а так само про економіку. От вчора Путін дуже гордо розповідав про те, що за останні місяці товарообіг між Росією і Францією підвищився на 70%. Це теж для французької промисловості важливо. Вона так само, як і німецька, вкладає в Росію величезні кошти і отримує не менш величезні прибутки від роботи в Росії. Ну і знову ж таки, згадаймо про колишнього прем'єр-міністра Франції, пана Фійона, який тепер, так само як і Шрёдер, працює десь там в російській нафті, по-моєму. Одним словом, це конгломерат причин, але нам, як кажуть, від того не легше. Насправді, дві великі європейські країни стали фактично заручниками політики Кремля і дуже активно інколи виконують роль країн, які насправді торпедують європейську єдність, і це дуже сумно. Але є надія, що все ж таки нова роль Сполучених Штатів Америки, нова роль Великої Британії в цьому плані будуть визначальними, і поступово ми знову повернемося до того, що і Франція, і Німеччина все ж таки будуть більше схилятися до правди, ніж до корупції.
Но вот сейчас многие политические аналитики в Украине говорят о том, что вот есть некая усталость у Запада, в особенности у стран старой Европы, таких как Франция и Германия, которые входят, опять же, в нормандский формат от того конфликта, который в Украине, и сейчас как раз пытаются навязать Украине уже имплементацию Минских соглашений. И неспроста Эммануэль Макрон уже очень много говорил про Минские соглашения, как на встрече с Путиным, так и на встрече с президентом Украины Владимиром Зеленским. Вот как вам видится, это действительно так? Вот действительно ли вот вся та авантюра, которая была затеяна Путиным с угрозами вокруг Украины, с требованиями к Североатлантическому альянсу, это все для того, чтобы добиться минимум как в виде имплементации Минских соглашений? Или же нет? Или это слишком мелко для такой авантюры? Ну, те, що ви маєте рацію, те, що в Росії на чолі країни сидять авантюристи, це вже давно всім відомо. І тут, на жаль, ми Америки не відкриємо. Чи малося на увазі спочатку поставити такі, знаєте, запитальні позиції, про що, ну, власне, йшлося в цих так званих ультиматумах Москви, а потім з'їхати до рівня Донбасу? Думаю, що ні. Думаю, що частково все-таки розраховували на те, що може Захід злякається, може Захід, зважаючи на ту саму позицію Німеччини і Франції, якось по-серйозному сприйме оці всі хотілки і, можливо, щось віддасть. Але те, що Україна залишалася одним з ключових елементів, тут сумнівів жодних немає, бо для Путіна втрата України означає втрата останньої надії на відновлення імперії. І я думаю, це вже для всіх давно відома фраза його про те, що розпад СРСР був найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття, яка його сильно пече і що він хоче відновити вже в вигляді якоїсь недоімперії. Тому очевидно, що Україна – це кістка в горлі у Путіна, і він робитиме все можливе для того, щоб її проковтнути. Але от тут виникає головне питання, чи дозволить з одного боку це український народ, українське суспільство, думаю, що ні. І яку роль при цьому гратиме Захід? І от тут те, що зараз відбувається, мені здається, є справді принципово важливим. І тут я погоджуюся з Макроном, що зараз йдеться про початок переосмислення всього того, що є на безпековій карті Європи і, можливо, світу. І отут, я думаю, що Захід повинен зіграти свою сильну партію, а не гратися в піжмурки з цим вуличним злодієм, який грабує інші країни, вбиває представників інших народів, садить їх в тюрми і проводить, ну, фактично, політику винищення тих територій, куди він зайшов. И все же вот мне остается непонятным, на что рассчитывали в Кремле, когда выдвигали этот ультиматум к Соединенным Штатам Америки и НАТО. Ведь наверняка в Кремле все же понимали, что никто ни в НАТО, ни в Соединенных Штатах Америки не выйдет и не даст юридические гарантии относительно того, что они не будут расширяться на восток, не принимать Украину в НАТО и, более того, вернуться к границам 1997 года. Но представить себе это как минимум невозможно, и в Кремле этого не могли не понимать. Тогда зачем это все было затеяно? Чего пытался добиться Путин? Или, вероятнее всего, он уже добился того, что сейчас с ним ведут переговоры, приезжают лидеры, их представители едут там в Брюссель, в Вену, в Женеву. Все ради этого? Ну, ви, власне, частково й дали відповідь на своє запитання, тому що ви пам'ятаєте, як образилися в Москві, коли ще президент Обама назвав Росію регіональною країною, і це викликало в Москві просто шквал критики, звинувачень на адресу США і таке інше. Так, Росія хоче себе подати як світовий центр сили, з яким рахуються, до якого мають дослухатися і з яким повинні вирішувати світові проблеми. Ну, але якщо ви згадаєте, з чого почав президент Байден, то він почав з того, що
він дуже жорстко відсунув, власне, Росію від самої ідеї, що з нею будуть спілкуватися і про щось говорити. Ну, що залишається в такому випадку у Росії для того, щоб знову сказати, ви бачите, з нами ж почали говорити? Залишається лише один інструмент – це шантаж і брязкання зброєю. Інших варіантів у Росії немає. Розумієте, трагедія Росії в тому, що вона нічого не може запропонувати людству, не може запропонувати жодного прикладу. Вона не є жодним прикладом для наслідування ні в чому. Ні в соціальних стандартах, ні в сфері, скажімо, культури, ні в сфері економіки, ні в сфері мистецтва і так далі. Тобто це те, що насправді вже стало десь на узбіччі світового розвитку. Але залишилася ядерна зброя, залишилися 2,5 мільйони силового блоку, яким можна погратися, і яким можна змусити справді цивілізований світ почати з ним говорити. Ну, знаєте, тут я думаю, що західні політики ставляться до Путіна приблизно як до такого собі трошки, психічно хворого пацієнта. З такими, серйозно сперечатися не можна, тому що це може викликати абсолютно неадекватну реакцію, а якщо пацієнт ще й з умовним ножем чи гранатою, то це небезпечно. Отже, доводиться слухати цього пацієнта, доводиться робити вигляд, що він говорить якісь більш-менш адекватні речі, доводиться розповідати йому, що з якихось тем можна сісти і навіть поговорити, для того, щоб цього пацієнта заспокоїти. Тому, я думаю, власне, це та тактика, яка зараз обрана, але це і відповідь на питання, чому з ним починають говорити. Тому що, так відверто кажучи, побоюються його неадекватності. Угу. Ну, в таком случае, когда Запад сейчас говорит о том, что они ведут санкции в случае российской дальнейшей агрессии против Украины, не дает ли ему как раз карт-бланш идти дальше? Почему эти санкции не вводятся в качестве превентивной меры уже сейчас? Ну, про це, власне, і мова. Розумієте, слава Богу, що сама ця ідея вже починає завойовувати своїх прихильників, і багато хто, скажімо, в американському конгресі чи в Сенаті говорять про те, що такі санкції треба ввести справді як попереджувальний захід для того, щоб Путін зрозумів, що це не жарти. Бо коли лише оголошують, що в разі наступного наступу, тоді ми зробимо те-то і те-то. Скажіть, будь ласка, а хіба загарбання Криму, хіба репресії проти кримських татар, проти українців, які там живуть, це не є злочином, за який Росія вже має бути тричі покарана? Безумовно є. Але, бачите, Захід є, на превеликий жаль, дуже консервативною, так би мовити, структурою, і прийняття рішень в цій структурі займає страшно багато часу, аж поки це все стане зрозумілим для кожного члена цього західного співтовариства. Тому, на превеликий жаль, ідуть шляхом найменшого спротиву, коли, бодай, оголошують про те, що будуть санкції, що Путін заплатить надто велику ціну і таке інше, таке інше. Але демонструвати різкість просто бояться. Просто не хочуть ризикувати, повторюю ще раз, тому що мають справу з неадекватним, в лапках, партнером. Ну, в данном случае, вот как опытный дипломат, как вы оцениваете сейчас позиции Украины и то, как сейчас действует наша дипломатия для сдерживания российской дальнейшей агрессии в Украину? Потому что звучат очень много действительно противоречивых заявлений. С одной стороны, представители западного истеблишмента, включая Соединенные Штаты Америки, Британии, говорят о том, что ситуация вокруг Украины приобретает еще более тревожные
тревожный характер, и ежедневно, там чуть ли не ежедневно озвучиваются различного рода сценарии, которые может осуществить Россия. А вот с нашей стороны украинское высшее политическое и военное руководство говорит о том, что нет поводов для паники, ситуация на границах абсолютно контролируема, и не нужно бежать за гречкой и за спичками. Ну вот как-то не коррелируется заявление украинских лидеров и западных наших партнеров. Это нормально, так это должно быть. Может быть, таким образом наше руководство просто успокаивает свой народ, чтобы не было паники, или как? Или это неправильно? Вот какой-то дисконнект. Ви знаєте, заспокоїти свій народ можна, мені здається, по-іншому, не ставлячи під сумнів ту допомогу і ту позицію, яку зайняв колективний Захід, і від якої, власне, залежить те, чи країна виживе чи ні. Угу. І мені здається, що тут явно проглядається певна некомпетентність нашого керівництва, яке чомусь зрозуміло, що головна мета оцих повідомлень – посіяти паніку в українському суспільстві. Ні, ви знаєте, спостерігаючи за реакцією наших громадян на цю загрозу, я думаю, що навпаки, паніка є в головах деяких керівників, і вони намагаються її зменшити тими заявами, які ставлять під сумнів нашу спільну лінію з західними партнерами. Цього робити, мені здається, не потрібно. Я розумію, що коли з'явилися проблеми на українському, скажімо, фондовому ринку, коли трошечки почала падати гривня, у багатьох саме керівників з'явилася паніка, що буде далі. От в таких випадках робляться інші зовсім речі, а не ставляться під сумнів заяви своїх найближчих союзників. Просто в таких випадках швидко розв'язується питання про надання макрофінансової допомоги. І робиться це тихо, спокійно, без, знову ж таки, без паніки, але дуже швидко пояснюючи нашим партнерам, що там кілька мільярдів доларів чи євро, які для них не є критично важливими, для нас будуть мати справді дуже важливе значення. І при цьому не ставити під сумнів ті інформації, які нам дають західні розвідки, західні міністри оборони чи високі політичні особи. Тому, я думаю, це, мабуть, від невеликого досвіду в цій сфері, але я думаю, що це не повпливає на бажання наших західних партнерів продовжувати допомагати Україні по всіх напрямках. Просто проблема еще в том, что вы наверняка видели заседание Совета Безопасности ООН, которое прошло по инициативе Соединенных Штатов Америки, как раз где обсуждалась тема Украины, и там, значит, представители страны-агрессора России, Сергей Небензя, да, если не ошибаюсь, как раз ссылался на слова президента Украины, секретаря РНБО и министра обороны, и говорил о том, что вот вы говорите, что тут угрозы, а вот украинское политическое руководство говорит, что этих угроз нет. І таким образом... Таким чином ми і показуємо, що робимо неправду і неправильно, тому що якщо твій ворог тебе цитує і говорить про те, що ось бачите, навіть політичне керівництво в цьому не бачить загрози, а наші реальні союзники говорять про інше, то це грає явно не на руку України. Тому від таких речей треба нарешті позбавлятися, як, до речі, і від того, що припиняти, вибачте за це нечислово, брехати українському суспільству, коли відбуваються якісь зовнішньополітичні кроки. Маю на увазі відкликання проекту закону про перехідний період для Донбасу, який нам вигляді, що, мовляв, це за вимогою Венеціанської комісії, а реально це було на вимогу Москви лише для того, щоб відновити так званий нормандський формат, який без зміни позиції Росії, жодних принципових результатів нам не дасть. А чи є зараз сенс проводити нормандський формат на рівні лідерів цих держав? На мою думку, до тих пір, поки ми разом з Заходом не змусимо Путіна змінити свою неадекватну позицію, то смислу в цьому ніякого немає. Тобто це буде чергове зібрання, де кожна з сторін
розкаже про свої бачення того, яким чином це треба робити, і не більше. Потім приймуть якийсь дуже загальний документ про необхідність продовження неухильного виконання мінських домовленостей, але кожен буде розуміти це абсолютно по-своєму. І знову через якийсь певний час, замість, скажімо, припинення вогню, вогонь відновиться, знову будуть вбивати українських військових і громадян. І на цьому вся історія завершиться так само, як і починалася. Я про це говорив і говоритиму до тих пір, поки оці самі загальні санкції проти Росії не зможуть припинити ту лінію, яку Росія веде останні 8 років. Якщо санкції будуть болючими і такими, які називаються пекельними, от тоді у Путіна відразу виникне бажання змінити свої підходи. До цього часу ми нічого реального від цих перемовин, на мою думку, не отримаємо. Я так понимаю, что подобный скептицизм у нас есть в том числе и в турецкого формата, да, потому что Реджеп Тайип Эрдоган тоже предложил новую площадку, Турцию, для переговоров Зеленского и Путина. И более того, сейчас идут разговоры о перенесении трехсторонней контактной группы из Минска в Стамбул. Вот такой вариант, такая альтернатива. Она реальна? Она реанимирует эти все процессы или тоже нет? На жаль, ні, Гульсум. Ну, розумієте, від того, в якому місті зберуться переговірники, ситуація принципово ж не поміняється. Ну, можна зібратися в Стамбулі, можна зібратися в Анкарі, можна зібратися, де завгодно. Але ж якщо делегації туди їдуть з небажанням домовитися і небажанням виконувати те, що насправді повинно бути виконано, то хіба це місце може змінити позицію? Ні. Це, знову ж таки, більше про форму, а не про зміст. Чомусь у нас багато хто думає, що змінивши місце засідань, можна змінити ситуацію. Ні, вона не зміниться. Змінюється лише в тому випадку, якщо ту чи іншу сторону, в даному випадку ми маємо на увазі сторону російського агресора, примушують повертатися до виконання міжнародного права. Росія вчинила акт міжнародної збройної агресії. Росія є країною-агресором. За це вона повинна бути покарана. І до тих пір, поки цього не відбудеться, поки будуть розмови про те, що давайте шукати з країною-агресором компромісів, повірте, у неї не буде жодного бажання змінювати свою позицію. От подивіться, що говорять наші західні партнери. Вони кажуть, що все залежить від того, що скаже Путін. Ключ від регулювання лежить в Москві. Ну і я б на місці Путіна просто щодня пив би шампанське. І казав би, кажіть, будь ласка, ще далі те ж самі слова, тому що це означає, що ви будете від мене чекати якихось дій і на мої дії реагувати. Не я на ваші, а ви на мої. Ну то хіба така позиція може додати до вирішення питань? Да, безумовно, ні. І так само при всій повазі до пропозиції президента Ердогана, вона дуже приємна, і ми раді, що у нас з Туреччиною сьогодні прекрасні двосторонні відносини, і ми раді, що Туреччина допомагає нам у цьому. Але, повірте, це не дасть жодних практичних результатів. Пане Володимире, а как вот тогда нужно разговаривать с нашими западными партнерами, которые в силах вести эти санкции, которые бы ударили по экономике России очень серьезно, потому что, насколько я понимаю, что все те санкции, которые сегодня есть, они только сдерживают, то есть ориентированы на сдерживание российской дальнейшей агрессии, но они не ориентированы на то, чтобы заставить Россию уйти с Крыма и с Донбасса. Точнее, их недостаточно для того, чтобы Россия это сделала. Вот в таком случае, как нужно разговаривать с нашими западными партнерами, какие аргументы им нужно приводить, на каком дипломатическом языке нужно говорить, чтобы вот те санкции, о которых мы с вами говорили выше, уже были введены сегодня, а точнее уже должны быть введены вчера?
Гульцум, я вам скажу дуже коротко. Треба говорити прямо. Прямо, дуже конкретно і дуже переконливо. Не ховатися за ті речі, які нас відволікають від головної теми. Не говорити і не повторювати, хоча зараз трошки менше цього стало з нашого боку, про так звані мінські домовленості, які є за своєю сутністю нікчемними, тому що вони були підписані під тиском, і вимагати від наших західних партнерів подивитися правді в очі. Я думаю, що якщо б таким чином ми говорили і з Макроном, і будемо говорити з Шольцем на наступному тижні, і з усіма іншими керівниками, то я думаю, що результатів було б побільше. Тобто, хоч дипломатія – це завжди компроміси, але є речі, коли компроміси є неприйнятними. І ми зараз в тій самій ситуації, коли йти на компроміси означає допомагати агресору. Дякую вам дуже, пане Володимире. Чохсагулнес, что нашли время, подключились к нам в эфир и ответили на наши вопросы. Володимир Огреско, екс-міністр закордонних справ України, був з нами на прямому зв'язку. А я вынуждена с вами попрощаться, но вы оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через 5 минут эфир продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Наши журналисты расскажут о самых актуальных новостях, а после вас в этой студии поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев в программе «Прайм Муждабаев». Будет интересно, не пропустите. А я надеюсь, что мы с вами уже увидимся завтра. Коршкенчик.